Це Тритон – колесна бронемашина з посиленим протимінним захистом. Бронювання відповідає другому рівню, стенах 45-69. Простіше Тритон здатен захистити екіпаж, а це 4 людини, при підриві протитанкової міни. Стіни витримують вибух потужністю до 6 кілограм. Машина оснащена комплексом наземної розвідки, це радіолокаційна станція та тепловізор. У віддалених районах екіпаж Тритону зможе в автономному режимі нести службу до 7 діб. Інженери розробили її спеціально для Держприкордонслужби, тобто захисту українського кордону і прикриття загрозливих напрямків. Ми вже маємо певні новітні зразки вітчизняних виробників. Це краску ГУАР, це автомобіль ПАД практика «Козак». Значить, ми продовжуємо і закуповуємо новітні зразки і робимо пошуки. На сьогодні ми представляємо придбані 4 зразки автомобіля, бойовий броньований автомобіль типу «Тритон». Тестують техніку у навчальному центрі прикордонної служби імені генерал-майора Ігоря Момота. Перевірку влаштовують кількома днями роботи в полі. Сьогодні це практичне випробування ходових можливостей. Значить, щодо роботи узлів і агрегатів безпосередньо в польових умовах. А також ми опробовуємо і перевіряємо систему наземної розвідки. Після тестів тритони поїдуть до Східного регіонального управління. Машини придбали за кошти, виділені за програмою зміцнення україно-російського кордону. У ході попередніх випробувань прикордонники подали розробникам пропозиції з вдосконалення бронемашин. При підготовці автомобілів до експлуатації їх врахують. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.